Пегас Бруч, овеянная печалью веков, воспетая в грустных песнях, текла она в народных думах, глубокая, как море, и широкая не перейти вовек. Река разделяла украинский народ, она была границей. За рекой понатыкано железных колев, сколько глаз видит. Польская линия Мажино. Узковато, правда, надо бы пошире, да не вышло, паны деньги разокрали. За кольями западная Украина. Вот она, колония польского империализма. Покроенная на узенькие полоски, бесправная, неграмотная, оборванная польская рабыня. 88% земли в руках помещика и попа, 12% у крестьянина. Тяжелые подати, многочисленные штрафы и экзекуции. 60% детей больны рахитами и туберкулезом. Крест. Куди не подивись, Христос на хрест розп'ятий. Знання нема, і скрізь безодня віри, і всюду рабських шибениць без міри. Вот завод Речі Посполітої Польської. Простите, не завод, тюрьма. Тюрем для одной лишь Западной Украины было 187. Польша занимала в Европе первое место по тюрьмам. Завод Вод. Текстильная фабрика в Белостоке. Хотите верьте, хотите нет. Если мы не потопим этих людей в крови, они отторгнут у нас несколько провинций. Для этого населения сверху донизу нужно учинить такой террор, чтобы у него в жилах застыла кровь. Писала польская газета «Речь Посполита» после многочисленных восстаний трудящихся Западной Украины и Западной Белоруссии против польских панов. Люди бежали в леса, в горы. Много потекло крови, много сожжено сел. Много замучено по тюрьмам и лагерям. Вот польская Баку-Борислав. Кто поверит, что это современная добыча нефти в Европе? Лучшие предприятия паны вывезли из Западной Украины и Белоруссии в Польшу. Здесь родился великий украинский писатель-демократ Иван Франко. Украинский язык запрещен, школы закрыты, университет во Львове опалячен, запрещено даже название «Западная Украина». Тянуло народ в гибельную войну, и через 10 дней искусственного польского государства не стало. Разъяренная помещическая военщина и жандармерия, удирая от немцев, бросилась по дороге на украинские и белорусские села с огнем и мечом. Кровавый ужас стоял над нашей западной землей. Казалось, пришел ее последний час. Thank you.
кончено. Доигрались. Все пошло дымом и прахом, и обманутый народ плывет по дорогам на все четыре стороны, как дантовы души в чистилище. Конец чванливых слов и подлых дел. Вспоминает пана Бека. Какой гибкий был пан! Пан Рыб Смиглы гуляет по Парижу. Город Львов. Королю Яну Собесскому. Просим не смешивать с Богданом Хмельницким. Испокон веков была единая экономическая, политическая и культурная жизнь украинского, белорусского и русского народов. Во все времена нашей истории народ на территории Западной Украины считал себя единым народом, принадлежащим Киевской Руси. История Киевской Руси была единой начальной историей украинского, белорусского и русского народов. Об этом говорят исторические факты борьбы против наступления римского католицизма польской шляхты на украинский народ еще в 16-17 столетиях. Безработные граждане, а их была 1/3 Львова, отправляются в Советский Союз на работу. Много видел старый Львов. Видел казака Ивана Питкову, обманутого и замученного польской шляхтой. Видел победоносное народное войско Богдана Хмельницкого, Максима Кривоноса. Львов трепетно ждал конницу Александра Пархоменко. Львов криками радости с хлебом и солью встретил одетые в броню стальные дивизии Семена Тимошенко. Вековая борьба украинского народа за свое единство окончилась. Упала искусственная стена, разъединявшая наш народ. Львов стал советским. О чем только не спрашивали нас на улицах и площадях, когда начнем делить землю. Неужели все равны? Правда ли, что у нас наука даром? Можно ли у нас жениться? Целуемся ли мы или нет? И красим ли губы? Есть ли у нас золотые коронки? И можно ли теперь молиться Богу? Мы не смеялись. Отвечали серьезно. Власть будет та, какую народ пожелает. Молиться можно кому угодно. Все равно поныне вернуться. Наука даром. Львовский университет. Выходят студенты.
Одни из них пойдут налево, другие направо. К могиле великого украинского писателя-демократа Ивана Франко идут писатели советской Украины, России. За ними 12 тысяч рабочих, украинцы, поляки, евреи, как вечный отныне знак сталинской дружбы народов. Памятника польские националисты клялись в своей ненависти к украинцам и евреям. Мы произносим здесь слова Ленина и Сталина. Люди слушают нас, глубоко волнуясь. Борислав, город нефти. Работы, работы, какой-нибудь работы, хотя бы самой незначительной, самой дешевой, только лишь бы не умереть с голода. Это был общий крик тысяч измученных голодных людей, писал Франко в книге «Борислав смеется». Таким мы его и застали. Инженер просил работы каменщика, токарь, трубочиста, техник радовался должности дворника. Развеялся дым пожаров и пороха. Борислав и Драгович залечивает свои раны. Новые хозяева нефтяных богатств, рабочие инженеры по призыву товарища Хрущева восстанавливают нефтяные промыслы, дороги, мосты, дома, школы и телеграфные линии. Казалось, мир рождается вновь. На новой границе на реке Сан старый Перемыш. В Перемышле прибыл член военного совета Украинского фронта, секретарь ЦК КПБУ, товарищ Хрущев. Командарм Семен Тимошенко осматривает форты Перемышля. Очищаются замки старой панской Польши. Здесь будут школы, больницы, дома крестьянина. Творится акт простой справедливости. Народное добро переходит в руки народа. Награбленное панами переходит в руки тех, кто является подлинным его хозяином. Делили все, чего не сумели или не смогли взять с собой паны, удирая в Румынию коров, зерно, фрукты, пасеки и леса.
советовались, слушали, мечтали о земле. Земля была знакомая, политая потом с деда прадеда на панщине. Потом делили землю. Долгожданная земля стала близкой, дорогой. Новые советские земли готовились к выборам народного собрания. Говорить хотелось всем. Молодым и старым, украинцам, белорусам, евреям, полякам, немцам. Ораторы говорили о прошлом и будущем. У всех на устах одно. Дружба народов, советская власть, воссоединение в единую семью советских народов. Избиратели в гостях у своего кандидата в народное собрание, композитора Барвинского. Советской Украины воссоединились древние славянские горы Карпаты. Горы величественные природой и красивые людьми. В глухих горных лесах и долинах Прута и Черемоша столетиями ждали родины и боролись за сегодняшний день, за волю, украинские горцы Гуцулы. Люди храбрые, талантливые. Выгнанные торговцами-спекулянтами и чиновниками из долин в горы, живут они сплавом леса и кустарным художественным промыслом. Гуцулы врожденные художники. За рекой Черемышем печальная Румыния. Вот мостик. Этим мостиком шмыгнул в Румынию пан Бек на малолитражке. Из высоких горных полян собирались гуцулы на многолюдный предвыборный митинг. Они шли как на праздник. Мы принесли им новый закон свободного человека, Конституцию великого Сталина. Мы рассказывали им истории нашего народа, говорили о радостной творческой жизни, о праве на образование, на работу и отдых, о земле и лесах. Народ слушал нас, как зачарованный.
Долетел сей народный трембитный клич, аки трубный глаз архангела Гавриила до самой Почаевской лавры. Смиренные иноки, собравшись на общее собрание, слушали свои чужие доклады и голосовали за советскую власть единогласно, единогласно. Западной Украины принимали участие 93% всех избирателей, в Белоруссии свыше 96%. На последних выборах польского сейма принимали участие меньшая половина, 45%. Кто выдвигал кандидатов в народное собрание? Сельские комитеты, собрания рабочих, интеллигенции, рабочая гвардия, временные управления. Народное собрание избраны действительные хозяева западноукраинских и белорусских земель, рабочие, крестьяне и трудовая интеллигенция. Почему я голосую за тебя? Потому что ты наш человек, дочь народа. Ты боролась с молодых лет за то, чтобы я сегодня сказала свободное слово. Пусть же долгие годы живет человек, давший нам жизнь, наш верный Сталин. Депутаты украинских народных сборов. Мы зібралися сюди в стародавнє українське місто Львів як повноважні представники звільненого народу Західної України. України повинна бути встановлена радянська влада. Встановленням радянської влади Західна Україна повинна бути включена до складу Союзу Радянських монастирські землі, землі великих державних чиновників повинні бути конфісковані і передані в користування трудовому селянству. Виборців, банкір і велика промисловість Західної України треба передати націоналізацію.
населення Західної України – це селяни. З них около 70% – це бідняки і середняки. Але землею вони володіють всього нашого на 12-13% з усієї скіфості землі. Чорні і забиті, непічменні, темні, голодні і обдерті. Працювали вони цілими добами за мізерні гроші не раз за 35 грошей денно через 12 годин праці. Це були раби побідної Польщі. Пануюча кліка, пани і поміщики встановили на Західній Україні і на Західній Білорусі повні розуміння всього слова колоніальний режим. Така неприглядна картина життя і побуту населення Західної України під кормегою польських панів і капіталістів. Цьому проклятому минулому не буде ніколи вороття. Волю принесла йому непереможна, міцна, як крича Червона армія. Передати вам, представникам визволених народів Західної України, від усіх бійців, командирів і політпрацівників Українського фронту наш бойовий червоноармійський привіт! Подяка партії, радянському уряду, батькові, учителеві, великому Сталінові. Став великий! Народ Западной Беларуси воздействует свой грозный рост и сказал: довольно, баста! Довольно вы пановали над нами! Теперь власть наша! Thank you.
что в поте и крови дождь прочували. Была осуждена в тюрьму, сидела год. Муж сидел осужден год. Сын осужден был, Иван Лазарович Бушило, 10 лет. Другой сын, Павел Лазарович, был осужден 2 года. Но этот, который 9 лет сидел, сильнее терпения воли принял, мучения, страдания. У лесу был убит Гайовый. Кожен раз я єст егоїстична, в ім'ю милості власній гнембіла од віку в пролетаріат, і серце їй не залкало, кіди пенджіла до варштату в праці в темну ноць діти роботнішої кобєти, аже б мєть таню силу робочу. Не заплакало серце буржуазії, ми не до серця буржуазії пшемав'ями, до ній тримає треба багнетами, до ній треба тримає арматами. І в'єнці не повручить у капіталіста, і в'єнці не повручить у жандарм, бо на стражі наших границь бенде стала червона армія. Дорогу нового дня, за нами ноц капіталізму, шед нами лопасом червоні штандари, шед нами зоже червоне чим палі, пролетаріат Зв'язку Совєтського подав нам братню плонь і визвала пролетаріат Західній України і Західній Білорусі. Ласка сплинела на нас, не ласка Боска, у ктором просились ми десятки лет, не та ласка, ктора дожила нас криміналом, ктора дожила нас п'єклом, ктора дожила нас неволю, ктора дожила діти наше жебратством, а й ласка пролетаріату, пролетаріату Зв'язку Совєтського. Вони там є сто ласка, на таку ласки ми, може, не заслужили ми. У цю ж точень діяло в року 1917 в Ленінграді і Москві, може, крові пролетаріатській поплинело, припомні нам маринажі Кронштаду, припомні нам Червону гвардію. Пам'ятаємо стрейк в 1934 року на фабриці Бранка, коли горда ван з поліції впадла на нас безбродні і в нелюдський спосіб скатувала нас. І так нас гоньоно, як диких псов, через сходи. Длачего? Длатего, що хотіліśmy бронити прав робітничих. Длатего, що сталіśmy на стражі прав робітничих. Не могліśmy знайти нігде праці. Wszyscy jak jeden mąż będziemy głosować za przyłączeniem zachodniej Ukrainy do naszej bratniej Ukrainy radzieckiej. Ukrainę! My chcemy, żeby nami kierowała nasza radziecka władza, mądra komunistyczna partia, великий вчитель наш товариш Сталін. Щоб здійснилась мрія нашого геніального кобзаря Тараса, і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі. Кремль.
Раднаркому Союзу Радянських Соціалістичних Республік, товаришеві В'ячеславу Михайловичу Молотову. Ми, обранці народу, зібравшись у місті Львові на українські народні збори, в ці незабутні історичні для нас хвилини, шлемо вам, кращому другові і соратникові великого Сталіна, голові уряду Союзу Радянських Соціалістичних Республік, наш вільний, щирий, полум'яний привіт! Зазнавши у цій війні неминучих поразок, ускаженілий польський пан, офіцер і жандарм обернув свою лють на обезброєні українські села, палячи їх живцем, закопуючи людей в землю, виколюючи очі, торгаючи тіла. Кривавий жах ставав над нашою землею, і здавалось нам, що прийшла остання година нашого існування. Та в цей грізний час ми почули по радіо ваші слова, які долетіли до нас від кремлівських стін Червоної Москви. Вільні радянські народи промовляли вашими устами, дорогий В'ячеславе Михайловичу. Ви казали, радянський уряд вважає своїм священним обов'язком подати руку допомоги своїм братам-українцям і братам-білорусам, які населюють Польщу. Наразі ухвалою тимчасового управління ми приступили до розподілу землі поміщиків і монастирів. Я думаю, що ми зробимо найбільшу справедливість, коли отих непрошених гостей, отих будучих диверсантів, отих будучих саботажників, отих будучих вбивців наших передових людей попросимо вийти з нашої землі. Товариші і товариші депутати українських народних зборів у Львові, вношу пропозицію про прийняття декларації про входження Західної України до складу Української Радянської Соціалістичної Республіки. Східної України до складу Української Радянської Соціалістичної Республіки. Українські народні збори, являючись виразником непохитної волі та прагнень народу Західної України, ухвалюють просити Верховну Раду Союзу РСР прийняти Західну Україну до складу Союзу Радянських Соціалістичних Республік, включити Західну Україну до складу Української Радянської Соціалістичної Республіки і тим поз'єднати український народ в єдиній державі, покласти край віковому роз'єднанню українського народу. Thank you.
Товарищи депутаты Верховной Рады Союза Радянских Социалистических Республик, я выступаю от имени уповаженной комиссии Украинских народных сборов Западной Украины, які, зібравшись у місті Львові, вислали нас, синів і дочок західноукраїнського народу, щоб ми приїхали сюди, до столиці Радянського Союзу, до Червоної Москви, і виклали тут, на Верховній Раді Радянського Союзу, найглибші мрії, прагнення і сподівання нашого народу. Першим словом звільненого народу Західної України, яке пролунало там на народних зборах у Львові, і яке радісно лунає в наших уст тут, на Верховній Раді Союзу, нашим першим, найдорожчим словом є слово великої сердечної подяки нашим братам, радянським народам, слово найглибшої подяки нашому вождю, натхненнику визволення Західної України, товаришові Сталіну. Серцем народу, всією чистою, безсмертною душею народу відчуваємо і віримо в ми, що Верховна Рада Союзу Радянських Соціалістичних Республік задоволить цю просьбу народу Західної України. Годов, 20 темных страшных годов народы Заходней Беларуси были оторваны от своих одинокровных братов, от счастливого народу Белорусской Советской Социалистической Республики. Задушенные нензой и бесправьем, поневоленные, до дна обедневшие, позбавленные культуры, осужденные на вымирание, были позбавлены самых элементарных человеческих прав. Але в самые темные и тяжкие годы придушенные и приниженные народы Заходней Беларуси не тратили веру в то, что придет час, когда великий Сталин и 170-миллионный советский народ протягнут руку братской допомоги и вызволят народ от вечной кабалы и капиталистичного ярма. Счастье радости наполняло наши сердца. Мы усыпали кветками дорогу Червоной армии. Мы окропили ее шлях слезами радости и счастья. И народ после шматгодовой ночи убачил сонечный день. От правительства Союза Советских Социалистических Республик выступает заместитель председателя Совнаркома Союза товарищ Вишинский. Сегодня завершается великая освободительная эпопея народов Западной Украины, эпопея, отмеченная исторической датой 17 сентября 1939 года, когда наша могучая рабоче-крестьянская Красная Армия по приказу своей партии и своего правительства пересекла границу, отделявшую от СССР бывшее польское государство, и понесла свои боевые героические знамена на освобождение от гнета польских панов и капиталистов многонациональные народы Западной Украины и Западной Белоруссии. Веками бился украинский народ против своих угнетателей, не мирясь ни со своей неволей, страстно и пылко мечтая о воссоединении со своими украинскими братьями и великим русским народом. Яркими огнями, освещающими путь многовековой борьбы украинского народа за свою свободу, горят имена Наливайки,
Богдана Хмельницкого, Железняка, Гонты и многих-многих народных героев, под руководством которых украинский народ не раз жестоко бил и громил польскую шляхту, прокладывая себе путь воссоединения с украинским и русским народами. По этому пути шли лучшие люди Украины, лучшие ее сыны. Об этом слагал украинский народ свои прекрасные песни. Об этом пел и певец народного горя и народного счастья великий Тарас Шевченко. Ушли в далекое, невозвратное прошлое горе и муки украинского народа. И вернется никогда больше то черное время, когда в городах и селах Украины изнемогавший под панским дерьмом страдал великий украинский народ. Так было. Но так, товарищи, никогда больше не будет, никогда. Наш вимучений, що віками боровся народ, прийнятий в єдину дружню, братську і непереможну сім'ю народів Союзу. Ми, громадяни Союзу, з цієї високої трибуни повноважна комісія від імені всього нашого народу звертається до Пресії Верховної Ради Української Радянської Соціалістичної Республіки з клопотання включити Західну Україну до складу квітучої радянської України, назавжди з'єднавши український народ, покінчивши з нашим роз'єднанням, що принесло нам стільки горя. Ми повернулися із великої Москви, з великого будинку, із хати нашого ріднього і теплого батька. Таке було широке, як би його умолити, щоб він нас прийняв до складу великого радянського народу, щоб нас не змогла ніяка сила, щоб ми вже були свободні до віку. Дорогі товариші, Червона армія, вона нас оборонила від усього. Вона не дорожила, що покинула сім'ї, батьків, жінок, дітей. Орлами летіли на наші землі і боронили нас. Яке це почуття було єдно, таке поєднане, таке ріднє, таке гараче, як це могло чутися брат-брата. Уявіть собі, що це творилось на нашій землі, коли вони летіли, коли перейшли у цей кордон і захрестили нашу землю. Яка це нам була потіха, яка це нам була краса. Це було велике, щось велике створилося в той час. Отже, бачите, в такий коротенький час прийшло, що ми так спільно з вами, як у Москві, так і в Києві, судилося по такій нещасній, вимушеній бадратці витати з вами свою рідню землю. Нехай нам живе великий наш комендант, котрий дав розпораду на нашій землі, товариш Крушков. Славний полководець, що летів своїми орлами на нашу землю і захрестив границі, товариш Тимошенко. Нехай з нами вічно живе наш великий творець, великий пророк,
великого широкого розуму цілого світу, наш приятель і боронитель Великий Сталін. От правительства Украинской Советской Социалистической Республики выступает председатель Совнаркома Украины товарищ Корнієц. Від імені уряду Української Радянської Соціалістичної Республіки я вношу на ваш розгляд такий проект закону. Вітати всемирну історичну постанову Верховної Ради Радянського Союзу від 1 листопада 1939 року про включення Західної України до складу Радянського Союзу. Прийняти Західну Україну до складу Українсько-Радянської Соціалістичної Республіки і з'єднати тим самим великий український народ в єдиній українській державі.